У Франції так звані жовті жилети протестують уже 9-й тиждень. Учасники акції вкотре висловлюють невдоволення політикою президента країни і вимагають його відставки. Незважаючи на те, що Еммануель Макрон пообіцяв підвищити мінімальні зарплати, знизити податки для пенсіонерів, надати найбіднішим громадянам право на податкові пільги, французи не припиняють маніфестацій. Жовті жилети пройшли маршем майже через увесь Париж. Біля Тріумфальної арки невеликі групи людей закидали поліцейських камінням, пляшками і фарбою. Жандарми у відповідь застосували водомети і сльозогінний газ. Подібні акції відбулися і в інших великих містах Франції. У Нанті мирна хода також переросла у зіткнення з поліцією. В цілому по країні за порядком стежили 84 тисячі жандармів, з них 5 тисяч у Парижі. Загалом французька поліція затримала понад 240 осіб. Десятки учасників акції постраждали. Через протести президент Макрон скасував поїздку на Всесвітній економічний форум у Давосі. Однак чимало французів вважають, що це все марно, оскільки президент вже відмовився йти на поступки з цілої низки питань.